За минулу добу Збройні сили України знищили 9 артилерійських систем та ліквідували понад 700 російських окупантів. А станом на 14 лютого, за даними Генерального штабу, загальні бойові втрати противника від початку повномасштабного вторгнення орієнтовно склали. Особового складу – близько 139 тисяч 80 осіб ліквідовано. Танків – 3286. Бойових броньованих машин – 6500. Артилерійських систем – 2299. РСЗВ – 466. Засоби ППО – 234. Літаків – 298. Гелікоптерів – 286. Автомобільної техніки та автоцистерн – 5155. Кораблі та катери – 18. БПЛА оперативно-тактичного рівня – 2011. Крилаті ракети – 857. Спеціальна техніка – 218. Дані уточнюються. Вірте в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!